В Україні полудень, говоримо про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицик, доброго дня. Росіяни сьогодні двічі вдарили по житловому району Чугуєва. Це сталося близько 4-ї ранку, коли люди спали. В результаті 9 поранених. В Харківській прокуратурі кажуть, що били росіяни іскандерами. Обидві ракети влучили поряд з багатоповерхівками. І про масштаби руйнування вже готова розказати наша Ірина Антонюк. Вона разом з Олексієм Жучковим працює на місці обстрілу. Іро, розповідає, що ти бачиш, наскільки серйозні руйнування і, головне, в якому стані люди? Олю, вітаю. Щодо людей, усі, хто поранений, вони шпиталізовані зараз і під наглядом медиків, усіх уламкові поранення. Але за останню інформацію військової адміністрації, їхньому життю нічого не загрожує. Також наголошу, що серед потерпілих 14-річна дитина. Тут на місці від самого ранку вже дуже багато людей, руйнування від влучань масштабні вибухової хвили побило скло у багатоповерхівках, які тут 9-5-поверхівках. Ну це взагалі самісінький центр цього містечка Чугуєв. І от все, що було навколо в радіусі, ну щонайменше там 300-400 метрів, воно все потрощене. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіком, який житель, власне, Чугуєва і друг одного із власників побитого магазину. Ось що він розказав нам про ранковий удар. Та потужні, дуже потужні. Хати підпригали. Кажуть, іскандери, ну, не знаю, я ж не спеціаліст. Так що сказати, що тут щось воєнне, ви ж дивитесь. Будинки жилі і магазин кругом, все. Просто, ну, нема стільки. Я вам потрошку, ну, воно внутрі там було. Таке, що спаслося. А зимній сад, тут уж квіти в основному, постраждали багато. Вже викинули на сміття. Те, що ми тут зараз бачимо, що до будинків ще кілька десятків невеличких крамничок побиті. І от від ранку люди намагаються хоч якось рятувати свій товар, свій бізнес, залатати вікна. Також через удар тут обірвані лінії електропередач, тому електрики, ремонтники, вони також від самого ранку намагаються це полагодити. Ну, але із інтернетом, із звичайним мобільним зв'язком зараз тут у місті проблеми. Бачимо, що долучилися також і волонтери, ну і взагалі всі небайдужі прийшли для того, щоб допомогти людям розібратися з наслідками цих ударів. Зазначу, що саме по центру цього міста, по центру Чугуєва вже далеко не вперше загарбники б'ють, тому всі кинулися допомагати знову налагодити тут все після ударів. Ось така інформація наразі. Олю. Іро, дякую. Ірина Антонюк про ворожий удар по Чугуєву. Вночі окупанти двічі вдарили по житловій забудові, поранено 9 людей. Водночас росіяни продовжують штурмувати харківський напрямок. В районах Глибокого і Вовчанська відбулося 12 бойових зіткнень за добу. Окупанти активно задіювали для ударів бомбардувальну авіацію, кажуть у Генштабі. На Куп'янському напрямку нарахували 11 атак. Сили оборони відбили штурми противника біля Синьківки, Стельмахівки та Берестового. Але найгарячішими досі залишаються Торецькі і Покровські відтинки. Ворог лупить кабами і некерованими авіаційними ракетами. Загалом вздовж всієї лінії фронту за минулу добу зафіксовано 130 бойових зіткнень. Двоє людей загинули через обстріл Білозерки на Херсонщині, коли росіяни відкрили вогонь з РСЗВ «Град». Загалом вони випустили близько 40 снарядів. Через це пошкоджено майже 60 будинків, машини і об'єкти інфраструктури. Через обстріл є поранені, серед них медичні працівники. Скільки точно людей постраждало, зараз уточнюють, каже речникова Олександр Толоконніков. Загинула працівниця апеляційного суду Херсону 70-го року народження, а також 72-річна жінка, яка також знаходилась в будинку. Обласна прокуратура повідомляє про більш ніж 10 постраждалих, поранених в Білозерці. Зараз деталі уточнюються. Також сьогодні тривають обстріли Антонівки на виїзді, коли приїхала карета швидкої допомоги. На виклик в Антонівку на неї було скинуто вибуховий пристрій з дрону росіянами. Пошкоджена автівка, на щастя, ніхто не постраждав.
Триває візит Володимира Зеленського до Великої Британії. Сьогодні він виступить на позачерговому засіданні уряду Сполученого Королівства. Востаннє в британському Кабміні іноземного лідера приймали у 97-му. Це був американський президент Білл Клінтон. Крім того, Зеленський став першим іноземним гостем, якого на Даунінг-стріт прийняв новий британський прем'єр Кір Стармер. Напередодні президент України взяв участь у саміті Європейської політичної спільноти. У Лондоні Зеленський також підписав дві нові безпекові угоди з Чехією та Словенією і зустрівся з королем Великої Британії Чарльзом III. Окремо відбулася зустріч з представниками британських оборонних компаній. Нам важливо зберігати єдність в Європі, оскільки ця єдність завжди веде до сильних рішень. Велика Британія показала лідерство з самого початку російського нападу. Ці важливі і нелегкі кроки Британія робить першою, тому я покладаю надії на цій зустрічі. Водночас Велика Британія розширила санкційний пакет проти Росії. Лондон запровадив обмеження проти 11 суден, що нелегально перевозять російську нафту. Ці танкери ходять під прапорами Панами, Габону і островів Кука. Перші санкційні обмеження проти так званого російського тіньового флоту Велика Британія запровадила у червні. Крім того, британський уряд планує звернутися до інших європейських країн із закликом діяти спільно проти спроб Росії обійти європейські обмеження. Дональд Трамп офіційно погодився балотуватися в президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії. Він прийняв номінацію під час з'їзду у Вісконсині. На сцену Трамп вийшов з усією родиною. Прийшла навіть його дружина Меланія. Колишня перша леді останнім часом не часто супроводжує Трампа на публічних заходах. У своїй промові він заявив, що покладе кінець кожній міжнародній кризі, в тому числі закінчить російську агресію в Україні. Він додав, що може зупинити будь-яку війну одним телефонним дзвінком. Трампа офіційно висунули кандидатом в президенти 16 липня, і одразу після цього на нього вчинили замах у Пенсильванії. Тим часом демократи зі своїм кандидатом остаточно ще не визначилися. Вони повинні ухвалити своє рішення у серпні. Вибори у Сполучених Штатах, нагадаю, заплановані на листопад. Глобальний технічний збій у світі. Авіаперевізники, теле- та радіомовні компанії, банки у різних країнах повідомили про проблеми з роботою через збій пристроїв, що працюють на системі Windows. Низка авіакомпаній по всьому світу призупинила реєстрацію на рейси і видачу багажу через технічні несправності. Один з найбільших телевізійних новинних каналів Британії, Sky News, не зміг вести пряму трансляцію. Відомо, що не працюють комп'ютери з Windows, на яких встановлене програмне забезпечення CrowdStrike. В Україні збій стався у роботі Монобанку, Сенсбанку і мобільного оператора Vodafone. Не працювала також Нова пошта, але роботу усіх клієнтських систем і ресурсів уже відновили. Графіки стабілізаційних відключень світла сьогодні будуть діяти впродовж всієї доби. Їхні графіки є на регіональних сайтах «Укренерго». Внаслідок обстрілів також є нові знеструмлення, оце в Чернігівській і Харківській областях. Без світла також 150 населених пунктів у Чернігівській, Сумській, Київській, Одеській і Миколаївській областях. Впродовж минулої доби для часткового покриття дефіциту Україна додатково залучала аварійну допомогу з Польщі. Про це заявили у профільному міністерстві. Стабілізація енергосистеми залишається пріоритетним завданням. Для цього у Міністерстві енергетики розробили спеціальний план, каже профільний міністр. Сьогодні дуже критично декілька напрямків. Безумовно, перше питання – це відновлення генерації. І це якнайшвидше, так би мовити, долучення генерації до системи для того, щоб мінімізувати відповідний дефіцит. Друге питання – це безумовно відновлення мереж, там, де через мережеві обмеження, на жаль, ми теж маємо певні проблеми з видачею відповідних потужностей. Третє, або я б навіть сказав, це перше, це безумовно захист системи ППО і якраз захист тих об'єктів, які сьогодні відновлюються відповідно до плану відновлюваних робіт. Колишню резиденцію Януковича Межигір'я передали в державне управління. Перед тим там кілька місяців описували майно, тому тривалий час парк був зачинений для відвідувачів. Зараз у Межигір'я знову пускають туристів, і однією з перших там побувала наша Дар'я Лиходід, і ось що побачила. Вони пильно стежать за відвідувачами зі свого вольєру. Сумнозвісні страуси Януковича першими зустрічають гостей.
тут і дикі лебеді, і маленькі козенята. Звіринець Межигір'я і досі вражає. Ми їх помили, привели в охайний стан, водичка чиста, все в них є. Наразі наші працівники працюють над тим, щоб далі доглядати за цими тваринами. А ще доводиться доглядати за гектарами угідь, за статуями і величезним гольф-полем, цілою набережною Дніпра і з кораблем-рестораном, а ще за більше сотні будівель. Усі 10 років після втечі Януковича юридичний статус Межигір'я був невизначений дотепер. Майно колишнього президента-втікача Януковича нарешті передали державі. Загальна площа Межигір'я величезна – майже 150 гектарів. Кілька місяців працівники наводили тут лад. Із комісією оглядали та описували все майно. Розпорядженням Кабінету міністрів в квітні місяці парк Межигір'я було передано в державне управління. Акт прийому передачі складає більше 1500 аркушів. Було оглянуто комісією більше 25 тисяч об'єктів рухоме майно. Один із найголовніших символів тутешнього життя Януковича – такий собі пам'ятник корупції. Це знаменита Хонка. Вона поки закрита. Там досі проводять інвентаризацію всього добра. Цей об'єкт наразі визначений як той, всередині якого знаходиться найбільша кількість рухомого майна. Це якраз понад 3600 об'єктів і понад 70 приміщень в цій будівлі. І в майбутньому ці приміщення, кажуть у Межигір'ї, не будуть порожніми. Тут планують проводити реабілітацію військових. Для захисників дійсно ми будемо на них звертати особливу увагу, тому що насправді це люди, завдяки яким ми в тому числі можемо якраз відпочивати на природі. До речі, вхід у Межигір'я для військових, ветеранів та дітей до 7 років безкоштовний. Дар'я Лиходіт, Олександр Решетніков, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».